Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 листопада. Сьогодні у випуску. Шини і сміттєвий бак. Зарічний суд розглянув справу Щербака. Засідання побило рекорди відвідуваності. У Сумах люди знову встали проти забудови. На цей раз у зоні конфлікту мешканці Харківської 54. Репортаж з Києва. Мінсоцполітики впроваджує низку проєктів, що підтримують населення в умовах підвищення тарифів. Люстраційні хвилі під стінами Зарічного районного суду. Пристрасті навколо поновлення Василя Щербака на посаді керманича управління майна комунальної власності не вщухають. Активісти закидають йому дерибан міського майна та висловлюють недовіру до судді, що веде справу чиновника. Нове крісло для старого начальника. До Зарічного суду активісти привезли з десяток шин, сміттєвий бак і вказали Василю Щербаку на його місце. Сьогодні люди зібрались по поводу суда над одіозним корупціонером Щербаком. Це суд длиться вже давно. Люди бояться, що опять же, така ж одіозна личність, як суддя Дашутін, винесе несправедливий приговор і встановить на свою посаду, на свій пост корупціонного діятеля Щербака. Опоненти пана Щербака твердять, терпець урвався і градус радикальних настроїв зашкалює. Ми сьогодні, перше, проти вора, корупціонера, взяточника Щербака і проти судді Дашутіна, який в порушення всіх мислимих і немислимих законів України, юридичних норм, намагається за гроші повернути Щербака на його місце, щоб той і далі крав в угоду банді, яка обслуговує яка панувала в місті. Додають, за час керівництва пана Щербака більша частина комунального майна потрапила в приватні руки. Воскресенська 6 управлінням коммайна було передано під неіснуючу громадську організацію, нібито під художню галерею, без конкурсу, без нічого. Спочатку було передано в оренду, а потім ця фіктивна громадська організація викупила в центрі приміщення майно, яке коштує сотні тисяч гривень, яке досталось людям майже безкоштовно. Це от Василь Іванович Щербак, це його робота. В тому числі, Мінаєва і його. Нагадаємо, ще в квітні цього року начальник коммайна Василь Щербак написав заяву про звільнення. Згодом подав позов про поновлення його на посаді. Мовляв, заяву писав під тиском. Ковпаківський районний суд виніс ухвалу про залишення позову без розгляду у зв'язку неявками позивача. Щербак ухвалу оскаржив. Щербак решил, значит, что таким, значит, делом он не вернется на свою должность. Что они делают? Щербак приписывается в Бездрике, улица Первомайская. И то есть в соответствии с этим он подает позов уже сюда, в районный суд. Вы все прекрасно понимаете, что человек, живя в Сумах, приписывается, значит, уже есть договоренность. И почему-то сразу лично ведет это дело председатель районного суда Дашутін. Слухання по справі про поновлення чиновника на посаді відбувається вже вчетверте, втім самого Щербака немає. Разом з активістами журналісти прямують до приміщення суду. Вже в коридорі виявляється, засідання перенесено із залу засідань до кабінету голови суду Ігоря Дашутіна. До активістів виходить його помічник. Якщо ви говорите, що тут зал зайнят, да? Будьте любезні, покажіть, що він зайнят, що там зараз проходить процес. Я вам нічого не зобов'язаний робити. Ви мені не обязаны. Вы мне не обязаны. Так давайте мы просто посмотрим. Насколько я вижу, там все открыто. Правильно? Там ничего сейчас нету. Почему пан Дашутин Игорь Володимирович не хочет проводить заседание свое вот здесь, в общественном месте? На данный час есть факт. Засідання сейчас відбувається. Его зривати не можна. До речі, слухання справи проходить у відкритому режимі. Втім, ані представників ЗМІ, ані громадськість всередину не пускають. Вот что я сказал, есть одно вільне місце. Все. Потому что у меня контузия и ранение. Отойди от меня на 2 метра. Ребята, не делайте конфликт.
Пропустите человека, ну зачем, там есть же место. Я говорю, позову. Зачем вы на этом сходах? Куда вы провоцируете? Куда вы провоцируете, говорю. Что случилось вообще? Пропустите. Открытое. Заседание открытое. Зал свободный, он сразу стирает. Заседание, вы понимаете меня? Где написано, что я не могу видеть? А где написано, что может? Казань судьи. В Конституции написано, если заседание не в закрытом режиме, громада имеет право присутствовать. Обурені активісти набираються терпіння та розміщуються біля кабінету. Згодом виходить заступник мера Володимир Войтенко, який був свідком у справі. Суддя має немножко зволнований вид, я так розумію, тому що людей дуже багато зібралось. Думаю, що йому, ну, хоча, по моїм даним, у нього є велике дуже бажання відновити господина Щербака. Цей чоловік у міста украв. Приватизировали они вместе с предыдущими товарищами во власти, да, и это официальные данные, 48 тысяч квадратных метров помещений. Вы понимаете, что наш город, даже сдавая помещение по 50 квадратных метров, где такой цены сейчас нет в городе, мог бы иметь каждый месяц 2,4 миллиона гривен. Я надеюсь, что судья примет правильное решение, взвешенное, избавит город от таких горе-чиновников. И я говорю, что это... Ну, я не постесняюсь и не побоюсь этого слова. Это вор и жулик, который обворовал весь город. Засідання тривало близько 3 годин. Суддя Дашутін поновив своїм рішенням Василя Щербака на посаді, а отже скасував розпорядження міського голови про звільнення. Наступного разу сторони зустрінуться в апеляційному суді. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах люди знову встали проти забудови. На цей раз у зоні конфлікту мешканці Харківського 54. Поруч із їхнім будинком збираються зводити багатоповерхівку. Як стверджують люди, роблять це із порушеннями та без їхньої на те згоди. Далі докладніше. Там, де у мешканців Харківського 54 колись був спортивний майданчик та зелена зона, гігантський котлован. Рити його почали ще у 2008-му. Тоді людям вдалося зупинити будівництво. Тепер ситуація повторилася. І мешканці знову виходять на оборону своїх інтересів. Які можуть бути ще докази, якщо є реальний факт? Подивіться, пожалуйста, як закриває 9-поверховий дом, якщо 36 метрів, він закриє повністю 6 етажів. Повністю, де люди не бачитимуть сонця, і днем буде включене світло. У вас сонце є зараз? Конечно, есть. Конечно, есть. А як же? Інститут, ви, женщина, от ви виберете проект інститут, і хай не зробить інсталяцію. Якщо нам проект інститут любой, який ви скажете. Якраз тому порушення. Перед журналістами. Якщо вони нам скажуть, ми нарушаємо. Ми уїжджаємо. От я даю обіцяння перед камерою. Якщо нам так скажуть. Так дочекайтеся цього рішення. Так уже воно є, і не одне. Діалог із забудовниками не клеїться. Мешканці ж хочуть, аби їх почули. Постоянно первые и вторые этажи, они жалуются на то, что у них влага и так в комнатах стоит и грибки. Сейчас, если дом этот построят, здесь все равно нормы не придерживаются. И то, что солнце, даже и неба не будет. А если будет дом стоять, то мы вообще белого света не будем видеть. Вот эта земля незаконно дана этому застройщику. Незаконно дана. Перспектива зовсім залишитися без світла та жити у вогкості – не єдина для них бідкаються люди. Уже говорить о том, что тут будет дом с индивидуальным отоплением, где будет угарный газ идти полностью в наши квартиры. А мы будем этим газом дышать. А это болезнь. Все. Мешканці говорять, будівництво з ними ніхто не погоджував, а мали б. Открывайте место будівні умови. Открываем. Так, смотрите, место будівних умов. Ну, я покажу, давайте на камеру. Враховуючи, що мешканці, які проживають у будинках номер 54 та 54/1, негативно ставляться до наміру забудови багатоповерхового житлового будинку, є необхідним провести громадське обговорення з мешканцями даних будинків, що вони не зробили. Голова ініціативної групи Тетяна Чопова стверджує, це не єдине порушення. Декларація, сам даже Быков сказав, смотри, тут у них загальна площа 3200, у них уже в декларації написано 4200, 1000 метрів квадратних йде нарушення. Говорить, я давав містобудівні умови, совершенно другі. У них зараз уже є проєкт, де нарисовані є трьохкомнатні квартири. В декларації в містобудівних умовах трьохкомнатних квартир нет. Проєкта вони нам не показали. Сам же забудовник запевняє, усі документи в наявності, інакше за будівництво не бралися. Переконує, що знає, чому люди категорично проти. Один хоче денег, другий хоче квартиру, четвертий, він просто п'яний прийшов сюди, він п'яний прийшов і буянить. Ситуація просто неадекватна. Ми горимо, зробимо дорогу, ось тут, посмотрите, навідайте камеру, зробимо дорогу для людей. Нам сказали, вона нам не потрібна, будуть люди швидко їздити на машині. Так, лежачі
полицейский положил. Нет, она нам не нужна. Сделаем детскую площадку. А зачем? Мы просто против стройки. Мы поменяли, во-первых, здесь проект, который был видорочник, он полностью поменянный. Если 19 метров по закону от дома, то у нас 36. Аби відстояти свою правду, мешканці готові стукати в усі двері. Вже звернулися до президента, прокуратури та інспекції будівельного контролю. Поки не буде проведена перевірка, не буде все, як говориться, доказано, як виділялася земля, генеральний план, все остальное, ми стройку не дадим. Ми не проти стройки на цьому участку. Тільки, будь ласка, постройте нам для дітей спортивний комплекс. Ми не проти. Як виділялася земельна ділянка під забудову, чи усе було законно? Розібратися в цьому, говорить Тетяна Чопова, міський голова доручив департаменту містобудування та земельних відносин. Проблемне питання розглянуть і на найближчій містобудівній раді. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. Без фінансових втрат пережити опалювальний сезон 2014-2015 року реально, запевняють в Кабінеті міністрів. Мінсоцполітики впроваджує низку проєктів, що надають підтримку населенню в умовах підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Зокрема, з 1 жовтня почав діяти спрощений порядок надання житлових субсидій. Вже два тижні в Україні триває опалювальний сезон. В умовах підвищення вартості енергоносіїв, а відтак і тарифів на тепло та гарячу воду, далеко не всі сімейні бюджети витримують таке фінансове навантаження. Тому Міністерство соціальної політики прийняло низку нормативно-правових актів, аби забезпечити соціальну підтримку українським родинам. З 1 жовтня вже запроваджені соціальні нормативи за користування житлово-комунальними послугами. Якщо раніше надавалися пільги і субсидії на норми споживання, тепер все залежатиме від соціальної норми житла та реального доходу родини. З 1 жовтня впроваджено такий термін, як соціальна норма житла, яку для призначення житлових субсидій збільшено із 31,5 квадратних метрів до майже 49 квадратних метрів на домогосподарство з однієї особи. Сім'ї, які мають менший розмір доходу, будуть відповідно сплачувати за житлово-комунальні послуги менший відсоток від цього доходу. Так, для прикладу, якщо дохід сім'ї становить там на рівні прожиткового мінімуму, нагадаю, він на сьогоднішній день до кінця 2014 року на особу в середньому становить 1176 гривень, то така сім'я в нас буде сплачувати на рівні всього-навсього 7,5% від свого доходу. А сім'я, яка має дохід, припустимо, 500 гривень на особу, взагалі буде сплачувати на рівні там 3% від свого доходу. Раніше нормативи на споживання води, газу, електроенергії встановлювали на місцях. Тепер цифри будуть єдиними по всій країні, аби забезпечити єдиний розмір соціальної підтримки. В Мінсоцполітики радять звертатися до органів соцзахисту. Сьогодні півмільйона сімей вже отримує житлові субсидії, а за рахуванням збільшення тарифів їх прогнозована кількість сягне 1,7 мільйона. Загалом же, звітує міністерство, вже профінансовано більше 30% від потреб соціальних виплат на листопад місяць. Серед нововведень для внутрішньопереміщених осіб, біженців з місць проведення АТО чи тимчасово окупованих територій, необхідна наявність довідки про реєстрацію. Лише за таких умов людина зможе отримувати пенсію чи грошову допомогу на компенсацію витрат за винайм житла. На сьогоднішній день є такий туризм, називається пенсійний туризм. Тобто люди просто виїжджають, отримують пенсію за межами цього району, а потім повертаються, і ми не знаємо, хто ці люди, чому вони повертаються в район АТО, і в яких вони подіях приймають участь. І тому на сьогоднішній день от ця постанова буде опублікована, вона вступить в дію, і в місячний термін це потрібно зробити. Нагадаємо, сьогодні в 16 районах Донецької та 14 Луганської областей припинені виплати пенсій. А розмір допомоги, на яку може претендувати тимчасово переміщена особа при наявності довідки – 884 гривні для непрацездатних та 442 гривні для працездатних осіб. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. У Конотопі міліція припинила незаконний видобуток керосину з підземного озера, що утворилося за радянських часів. Троє жителів Київщини дізнавшись, що біля Конотопського заводу «Авіакон» ще за радянських часів утворилося підземне керосинове озеро. Почали активну розробку та експлуатацію цього антропогенного родовища. На це зреагувала Конотопська сотня самооборони, приїхали сюди, затримали разом з працівниками правоохоронних органів невідомих осіб, які представилися, що вони приїхали сюди на заробітки. Конотопська сотня самооборони буде контролювати цей процес, також Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде контролювати цей процес. Я думаю, що в цей нелегкий час для України
коли наші солдати гибнуть на, там, на, в зоні АТО, не вистачає палива, коштів, а ці люди збагачуються за кошт громадян України. Геологи-гастролери встигли набурити свердловин і налагодити справжнє виробництво з видобутку керосину. Дійсно, ми зафіксували факт незаконного видобутку керосину з-під землі. Видобутком авіаційного керосину з-під землі займалися троє жителів Київської області, жінка та двоє чоловіків. На запитання працівників міліції, що вони тут роблять і як давно цим займаються, вони пояснили, що займаються протягом 10 днів з метою у подальшому продажу керосину. Спритники видобули пального на суму близько 50 тисяч гривень. Дещо встигли продати. Нині усе обладнання та нафтопродукт вилучила міліція до рішення суду. З місця події було вилучено понад 4 тонн керосину. Наразі за цим фактом слідчі Конотопського міськвідділу міліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді чималого штрафу, проводиться подальша перевірка. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області – АТВ. День здоров'я та патріотизму. У Сумах професійний ліцей будівництва та автотранспорту влаштував для своїх вихованців спортивний захід. Молоді люди брали участь у спортивних естафетах, набували туристичних та військових вмінь. Обласна влада таку ініціативу оцінила і планує її поширити на інші навчальні заклади. Ліцей будівництва та автотранспорту щороку проводить Дні здоров'я. Цього разу розширена програма. Окрім традиційних спортивних змагань, вихованці навчального закладу освоюють туристичні вміння, а також долучаються до ігор, які дають військові навички. Такі заходи захоплюють дух. Да, потрібно для того, щоб стимулювати молодь, займатися спортом, такі заходи об'єднують. Ну, я думаю, що потрібно проводити її якомога частіше. Да, воно потрібно, тому що як? Без дня здоров'я якось не інтересно. Воно і розвеселяє, і піднімає настроєння набагато краще становиться, навіть вчитися веселіше становиться. Юля нещодавно приїхала з Луганщини. Приємно здивована ініціативою своєї нової «Альма-Матер». День здоров'я, говорить, справа корисна. Так, звісно, і побільше желательно, щоб люди, ну, як, оздоровлялись, більше бігали, займалися, як би. Пейнтбол, гра хороша теж. Цього року, зазначає керівник ліцею, традиційний оздоровчий захід відбувається під гаслом «Молодий воїн». Цього потребує сьогодення. Експериментально в нас одна група проходить навчання по програмі «Захист вітчизни», але з виїздом на військовий комісаріат, де вони вивчають теорію, історію українського війська, тактику ведення захисту та бою. В кадетському корпусі проходять збирання-розбирання автоматів, лазерний тир, знайомляться з військовою технікою. Ініціативу ліцею підхопили в обласній владі і цей досвід вирішили поширювати. Абсолютно правильна, позитивна ініціатива керівництва навчального закладу щодо проведення сьогодні дня і здоров'я, і патріотичного виховання. Для того, щоб молоді люди, які на сьогодні і завтра дійсно стануть чоловіками, вони вважали себе патріотами, були патріотами і готові були захищати нашу державу. Я думаю, що абсолютно нормальна практика і ми будемо виступати з ініціативою для того, щоб провести і в інших навчальних закладах подібні заходи. Найцікавішим для ліцеїстів виявився пейнтбол – гра, що використовується багатьма країнами для підготовки професіоналів з військової справи. Ну а завершився День здоров'я кулішем, приготованим на вогнищі. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.